Доброго всім весняного дня. Сьогодні понеділок, 21 березня, 26-й день війни на Житомирщині з Російською Федерацією. Нічого нового не повідомлю. Перманентні обстріли Народицької територіальної громади. Вчора ворог, напевно, що вперше застосував, за попередніми даними, гради. Було випущено по Народицькій територіальній громаді, по населеному пункту Селець. Загинуло 3 військовослужбовці, 1 цивільна особа. На жаль, стріляють на півночі області. Іншого нічого новин немає. Ми далі продовжуємо укріплювати рубежі. Тому впевнений, що ми переможемо. Все буде Україна.